Habent sua fata libelli, говорили древні про те, що навіть книги мають свою долю. Про долю пересопницької Євангелії, як воно стало книгою присяги в Україні, про художника мініатюр цього рукопису ми розповідали у попередніх передачах. Сьогодні поговоримо про найбільший скарб цієї пам'ятки 16 століття, мову, якою написана ця книга. Розповідає професор Інституту українознавства імені Креп'якевича Левко Полюга. Рукописна книга – це є вияв не лише духов, історії і мистецтва, це є вияв духовної культури народу. І, а ще важливіше, якщо глибше поглянути на ці рукописні книги, це є джерела нашої української мови. Я в 2001 році написав рецензію на транслітероване видання і закінчив її. Я собі дозволю, якщо не маєте нічого проти, то зачитати такі слова. Перед нами діамант, який засвітився для нових поколінь дослідників української мови, мистецтвознавців та істориків української культури. Тепер, пишу я, залишається чекати на факсимільне видання. Віримо, що це станеться. І ось стався той щасливий випадок, який засвідчив, що факсимільне видання – це є пам'ятка не лише української, а всесвітньої культури появилося. І це для нас велике має значення. Всі Євангелія чотирьох апостолів, тому воно і називається Четвероєвангеліє, появилися в оригіналі українською мовою. Українською мовою, вона за традицією письма, вона може нам здаватися не зовсім такою чистою українською мовою, бо є етимологічні написання ОЕ, ЯДЬ зберігається, але ми мусимо знати, що вже в той час ЯДЬ, етимологічне ОЕ читалися по-українському. Вони читалися як І, Сіно, Піч, Кінь, хоча вони на О, Е ставилися відповідні значки. Взагалі фонетика пересопницького Євангелія надзвичайно багато відбита. І от, власне, цими рисами вона є широко відома. Для нас це воно є джерело вивчення глибин української мови. Ми, наприклад, сьогодні для нас, які для тих людей, які творять історичний словник 16-го, першої половини 17-го століття, є пам'ятка пересопницького Євангелія є однією з найосновніших. Але ви знаєте, там така маса різних явищ фонетики, зокрема, вказівки на наголос, вказівки різні паєрики, різні оксії, варії, кендеми і так далі. Вони настільки різноманітні, що в транслітерованому виданні їх, по суті, передати неможливо. І тому факсимільне видання має колосальне значення для пізнання української мови. Бо всі ці знаки – це не були випадкові знаки. Це було своєрідні ноти, як читати Євангеліє, як наголошувати на тому чи іншому слові, як його читати чи піднесеною інтонацією, чи зниженою інтонацією. А все це вказувалося, власне, тими пісцями, які це робили. Тепер, власне, я би хотів сказати, наприклад, що такі, наприклад, випадки майбутнього часу відомі. Будеш видів або будеш видіти. Давальний відмінок іменників чоловічого роду – братови, крови. Кому чому, то, що ми зараз відвоюємо в нашому сучасному українському правописі. Ну і багато інших. Взагалі, у тому транслітерованому виданні Інна Петрівна Чепіга, яка посвятила своє життя створенню цієї книги, вона зробила колосальне, неповторне, знаєте, своєрідний життєвий подвиг. Вона уклала слово-показчик всіх слів,
не тільки слів, всіх форм, які існують у Остромировому Євангелії. Вона все життя працювала в тій... Пересопницькому. Вибачте, Пересопницькому Євангелії. Вона навіть зібрала слово покажчик. Наприклад, я так приблизно підрахував, скільки разів вжито слово «бити» в Євангелії. Понад 3000 разів різних форм слова «биті» у Пересопницькому Євангелії. І вона це зафіксувала кожну сторінку, кожен рядок цього Євангелія і так далі. Крім того, вона показала і все інше багатство, зокрема лексичне багатство. У цій же книзі? У цій же книзі. Це є спеціальний розділ «Словопоказчик» Пересопницького Євангелія. Оцінюючи взагалі всі різноманітні риси мовної характеристики, хочеться особливо сказати про синтаксис. Інна Петрівна, працюючи над Євангелієм, транслітерованим Євангелієм, одного разу написала мені листа. І в цьому листі було зазначено такі, були вказані такі слова. Мене особливо тішить тут синтаксис, який виразно український, як сьогодні. І ось на завершення нашої розмови ми робимо для шановного професора приємну несподіванку. Кладемо на стіл таку дорогу для нього книгу. Лише раз у житті йому доводилось бачити її в оригіналі. Просто надзвичайно щасливий, що маю можливість потримати в руках, бо я працюю вже понад 55 років у цьому інституті. Я працюю з пам'ятками багато. Майже кожен день ми цитуємо Пересопницького Євангелія в наших словниках. Вже вийшло 14 випусків історичного словника української мови 16-го, першої половини 17-го століття. І завжди, майже в кожному слові, ми зустрічаємо, власне, оце уривки із Пересопницького Євангелія. Готуючись до того виступу, скажу вам ще таке. Ви знаєте, я вчора допізно підготувався, там переглянув, накинув собі ці свої сторінки і допізно просто зачитуюся. Читаєш текст, він втягується в текст читання. Він настільки якось той переклад зроблений такою доступною, я би сказав, ну якийсь видно має якусь духовну силу. Оцей текст, коли людина починає його читати. Юж за помочу Божією маєш всі зуполно виписаної книги чотирьох євангелістів, виложеної із язика болгарського на мову рускую читачу милий, которої суть доконане в літо 1561-го на пам'ять усікновення святого і славного пророка, і предтечі, і крестителя, Господня Іоанна, місяця Августа, 29-го дня.